Українські неповнолітні злочинці будуть амністовані. Шанс виправити помилки та почати життя наново з'явився у 560 засуджених неповнолітніх. Всі амністовані були звинувачені у крадіжках та інших злочинах проти власності. Загалом під закон про амністію, ухвалений у квітні 2014 року, підпадає кожний третій неповнолітній, якого засудили до умовного покарання. Окрім цього, прокуратура звільнила з колоній понад 80 ув'язнених підлітків. Ще 40 неповнолітнім зменшили термін перебування в колоніях. Звільненим обіцяють допомогти вивчитись та отримати роботу. Останній раз закон про амністію Верховною Радою був ухвалений аж у 2011 році.